Мої найщиріші вітання всім любителям спорту Сумщини. Підсумок виступів наших біатлоністок на змаганнях першого етапу розіграшу Кубка світу. Гучні заяви Григорія Родченкова у контексті допінгових скандалів у російському спорті і логічна крапка, поставлена МОКом напередодні зимової олімпіади. Поєдинки баскетболістів СумДУ з Маріуполем, перша перемога футзальної команди Державного університету першості України у першій лізі, матчі п'ятого туру зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини. От про що і не лише про це, звичайно, піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Спорт.ю», яка, нагадаю, виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту. Олімпійська чемпіонка Сочі у естафеті, студентка Сумського державного університету Юлія Джима, відзначилася у шведському Остерсунді на змаганнях першого етапу розіграшу Кубка світу з біатлону. У індивідуальній гонці вона з бездоганною стрільбою вибрала бронзову нагороду, програвши 12 секунд білорусці Надії Скардіно і на 9 секунд відставши від норвежки Сюньове Солемдал, які теж не схибили на жодному з чотирьох вогневих рубежів. Бронзовою призеркою Джима стала і у спринті, відстрілявшись на нуль і програвши 20 секунд німкені Деніс Херман, яка припустилася одного промаха у стійці і трохи більш ніж на 4 секунди, відставши від француженки Жюстін Бреза, яка у стрільбі не помилилася. Відзначу сумчанку Валентину Семеренко, олімпійська чемпіонка у естафеті і чемпіонка світу, посіла четверте місце у індивідуальній гонці, програвши Джимі 18 секунд. 8-10 грудня змагання другого етапу розіграшу Кубка світу прийматиме австрійський Хохфільцен у програмі «Спринт», «Персьют» і «Естафети у чоловіків та жінок». Повертаючись до сочинських ігор, повідомлю, що екс-глава Московської антидопінгової лабораторії Григорій Родченков, який став ініціатором найгучнішого допінгового скандалу в російському спорті, у інтерв'ю The New York Times електронною поштою зізнався, що напередодні сочинських ігор мав прохання на рівні наказу від тодішнього заступника міністра спорту Росії Юрія Нагорних зіпсувати допінг-пробу сумчанки Вікторії Семеренко на змаганнях гонки чемпіонів Росії наприкінці 2013 року. Семеренко, як відомо, щойно після пожиттєвої дискваліфікації Ольги Вілухіної стала срібною призеркою Олімпійських ігор у спринті. Наказ цей Родченков не виконав, оскільки, за його словами, було помітно, що певний препарат був доданий до вже взятої проби, а не застосувався людиною до цього. У своїй практиці я неодноразово міняв позитивні проби на чисті, але аж ніяк не навпаки, зауважив Родченков. До речі, заступник російського міністра спорту Віталія Мутко Юрій Нагорних, на совісті якого майже 650 прихованих позитивних допінг-проб російських атлетів у 2012-2015 роках, вже звільнений з посади наказом російського прем'єра Дмитрія Медведєва наприкінці жовтня поточного року. Коментуючи цю інформацію, президент Федерації біатлону України Володимир Брензак підкреслив, що для нього це справжній шок, і тепер він тричі замислиться перед тим, як приймати рішення щодо делегування українських біатлоністів на будь-які змагання до Росії. Ну і ставлячи певну логічну крапку у численних російських допінгових скандалах, один гучніший за інший, повідомлю, що у вівторок, 5 грудня, виконком Міжнародного олімпійського комітету на своєму засіданні у швейцарській Лозанні на підставі вимог Всесвітньої антидопінгової агенції прийняв офіційне рішення не допускати збірну Росії до участі у зимових олімпійських іграх 2018 року у південно-корейському Пхенчхані. Участь у іграх після суворої антидопінгової перевірки можуть взяти лише окремі російські атлети, які не вживали заборонених препаратів і лише під нейтральним прапором. Їм буде заборонено використовувати будь-які елементи герба, прапора своєї країни, озвучувати російський гімн тощо. Додам, що Міжнародний олімпійський комітет вже почав обговорення дизайну тієї самої нейтральної форми чистих в лапках росіян на зимових олімпійських іграх 2018 року у південно-корейському Пхенчхані. Федерація дзюдо України оприлюднила підсумковий рейтинг атлетів за результатами виступів у 2017 році. Студент СумДУ Артем Хомола на першій позиції серед атлетів віком до 23 років і четвертий серед дорослих дзюдоїстів України. П'яту і сьому позицію дорослого рейтингу посідають студенти Держуніверситету Кіджаун Ябалі і Андрій Колесник. Георг Мянукян з СумДУ на чолі рейтингу молоді віком до 21 року і на четвертому місці політехнік Олександр Черкай. Анастасія Турчин – краща серед 23-річних і друга серед дорослих. Третя позиція у рейтингу 21-річної молоді у ще однієї студентки СумДУ Анастасії Антипіної.
Лідери збірної Сумщини зі спортивної аеробіки вдало виступили у Запоріжжі, де відбувся розіграш Кубка України серед дорослих, а також школярів і студентів. Анастасія Курашвіль разом зі Станіславом Галайдою і Олександрою Міщенко стала переможницею у змаганнях трійок серед школярів. Студент СУМДУ Владислав Великодний і студентка Інституту фізкультури педуніверситету Ксенія Литовченко стали кращими у змаганнях пар серед студентів. Великодний, крім того, став срібним призером у змаганнях трійок, а Литовченко разом з Дар'єю Лизагуб і Аліною Сіробабою вибрала бронзу у трійках і стала кращою у групі, а разом з Тетяною Голуб виграла ще і змагання з аероденсу. Студентки Інституту фізкультури педуніверситету, вихованки президента обласної федерації спортивної аеробіки Оксани Дубинської, новоспечений майстер спорту міжнародного класу Катерина Великодна, Анастасія Литвин, Марина Фуртат, Анастасія Іванова і Ольга Мариченко стали бронзовими призерками у змаганнях груп серед дорослих. А разом з Сандрою Уєдраого і Маргаритою Петренко здобули срібні медалі у змаганнях дорослих команд у розділах аероденс і аеростеп. Один з лідерів групи 1 вищої ліги Маріуполь став суперником баскетболістів Державного університету у матчах 4-го туру першості України. Схоже на те, тренери нашої команди Андрій Білозерський і Ярослав Ковальов добряче попрацювали над попереднім аналізом потенціалу маріупольців, свідченням чого став рахунок стартової чверті першого матчу – 21-10 на користь сумчан. З двохочковою перевагою господарів 16-14 завершилася друга десятихвилинка, після якої гості, несамовито підтримувані гуртом своїх ультрас, так і не змогли оговтатися після стартового шоку. 25-13 у третій чверті і 17-8 у заключній десятихвилинці. Підсумок доволі красномовний – 79-45 на користь сумчан, найрезультативнішим у складі яких з 21 очком і 6 результативними передачами став Гліб Бузько. 10 підбирань записав до свого активу у цьому матчі Сергій Глинчак. Здавалося, наступного дня на маріупольців чекає не менш вражаюча поразка. Але ніч з роздумами про причини фіаско у першому матчі дала свої плоди. У дебюті команди засвідчили рівні шанси на підсумковий успіх, після чого помітний ривок маріупольських левів у другому періоді 27-14 лишився без гідної відповіді з боку політехніків. Сумчани знайшли у собі резерви вирівняти співвідношення сил на майданчику, вигравши третю чверть 18-17 і поступившись одним очком у заключній десятихвилинці 20-21, але як ви встигли підрахувати, цього для перемоги не вистачило. 81-68 на користь Маріуполя, а отже подорож «Ультрас» до Сум цілком виправдана. З 12 очками баскетболісти СУМДУ на четвертому місці у групі 1 вищої ліги, на очко відстаючи від Маріуполя і за кращими додатковими показниками, випереджаючи дніпровського «Дніпра-2» двовк ДЮСШ номер 5. Наступний суперник політехніків – аутсайдер групи дублери черкаських мавп, яких сумчани прийматимуть 8-9 грудня. Після двох поспіль поразок першу перемогу першості України серед команд першої ліги сезону 2017-2018 здобули футзалісти СУМДУ. Чинні переможці першості у першому футзальному дивізіоні на виїзді у драматичному поєдинку переграли Одесу 4-3, піднявшись з 3 очками на другу сходинку турнірної таблиці. Ну, принаймні, до матчу запорізького «Арпі» і черкаського «Дніпра», яким, власне, сумчани і поступились на старті сезону. Саме черкащан політехніки прийматимуть на паркеті легкоатлетичного манежу 15 грудня у матчі 4-го туру першості України. Вже завтра, 7 грудня, о 18-й годині в спортивному комплексі Сумського державного педуніверситету імені Макаренка відбудеться матч стартового туру першості України з футзалу у другій лізі. Господарі Сумихімпром СДПУ прийматимуть Роменського рятувальника. Крім них у групі 2 виступатимуть Конотопський Локомотив і Чернігівська академія ЧНТУ. У групі 3 Сумщину представлять одразу 4 команди – технологія, Ілекс ВСК, Фудцентр і Нікмас. Саме у такому порядку вони зіграють парами у стартовому турі першості. До 1/8 фіналу виходять 2 кращі команди з 7 груп, а також 2 кращих за показниками команди, які у своїх групах лишилися третіми.
Ну, тим часом більшість згаданих мною команд минулого вікенду брала участь у змаганнях зимового чемпіонату Асоціації футзалу Сумщини. Як зазвичай, поєдинки на паркеті легкоатлетичного манежу і у спортивному комплексі «Сум-ДПУ» були принциповими і безкомпромісними. Центральним матчем п'ятого туру в Суперлізі було протистояння лідерів турнірної таблиці «Лекс ВСК» і «Фудцентр». У проміжному рейтингу кращих команд Сумщини їх розділяло 3 очки. І з огляду на це одноосібний лідер намагався зберегти цю перевагу, його найближчий переслідувач – надолужити втрачене у матчі четвертого туру проти технологій. Саме «Фудцентр» і відкрив рахунок на 9-й хвилині. Руслан Острога завершив багатоходову комбінацію після розіграшу стандарту перед воротами «Лекс ВСК». Втім, минуло стільки ж часу і гол у відповідь оформив Андрій Анцибор. До перерви команда Олега Хавренка мала шанс знову повести в рахунку. Варіант вийти в лідери був і у помаранчевих. Однак перший тайм так і завершився з одиницями на табло. Після перерви дубль вдалося оформити тому ж Острозі. А потім була серія вельми спірних, якщо не сказати іншого, рішень головного арбітра матчу Валерія Попова. Саме його дії або ж бездіяльність у певних моментах гри спричинили бурхливу реакцію президента «Фудцентр» Ігоря Черненка, який третій матч проводив поза технічною зоною. Незважаючи на суддівські помилки, підопічні Олега Хавренка на 45-й хвилині збільшують свою перевагу до 2 м'ячів. Відзначився Агіл Велієв, однак минуло менше хвилини і різниця у рахунку знову мінімальна. Автор голу – Максим Гаврась. Він же на 48-й хвилині оформив дубль, ставши останнім, хто торкнувся м'яча у складі «Лекс ВСК», коли команда грала 5 польовими. А за 23 секунди до завершення матчу напруга на майданчику досягла точки кипіння. Пряма червона картка Роману Зеленському, прояв емоцій по відношенню до арбітра з боку Ігоря Черненка, у якого, схоже на те, урвався терпець. Словом, остання хвилина матчу розтяглася на цілих 5 хвилин. Але результат лишився незмінним – 3-3. І лідери Суперліги зберегли свій статус-кво, чекаючи на відповідні рішення КДК. Сусіди по нижніх сходинках турнірної таблиці Суми Хімпром, СДПУ і Динамо, вигравши до цього по одному матчу, прагнули збільшити свій турнірний актив до 2 перемог. Шанси силовиків, як на мене, були значно вагомішими, оскільки «Динамо» здобуло перемогу над рятувальником, тоді як команда заслужених тренерів України Гладова і Кравченка скривдила одноосібного аутсайдера «ЛС Груп». У першому таймі двічі відзначилися студенти педагогічного університету під прапором хімічного гіганта. На 13-й під час виконання стандарту кіпер «Динамівців» несподівано став у стінку, і у підсумку це рішення коштувало йому взяття воріт. А 3 хвилинами по тому швидка контратака Сумихімпрома СДПУ завершилася другим голом, автором якого став Денис Старченко. Початок непоганий, з явним прицілом на результативний другий тайм. На 31-й хвилині студенти забили у третій, але рахунок змінився не на їхню користь. Автоголом відзначився Олексій Усатенко. Невдовзі дубль оформив Старченко. На 42-й Усатенко зміг реабілітуватися за прикру помилку, довівши рахунок до 4-1 на користь своєї команди. А переможну крапку у цьому матчі на 46-й хвилині ставить Антон Кончаков, результативно завершивши вихід на захисника «Динамівців» з незахищеними воротами – 5-1. Не знаю, чи є сенс грати 5 польовими, коли 2 трапляються лише у казках. Але як би там не було, Сумихімпром СДПУ здобуває 2 перемогу в сезоні, «Динамо» зазнає 4-ї поразки. У 3-му матчі 5-го туру Суперліги рятувальник з таким же точно рахунком завдав поразки «ЛС Груп», а зустріч технологій зі студентами «Сум-ДУ», які днем раніше виграли матч першості України у одеситів, перенесена на 6 грудня. Тож, у порівнянні з 4-м туром принципових змін не відбулося, хіба що рятувальник, завдяки кращій різниці забитих і пропущених м'ячів, помінявся місцями з технологією, у якої матч у запасі. Найцікавішим, як на мене, матчем 6-го туру буде зустріч рятувальника з «Фудцентр». Хоча, якщо хтось поставить на поєдинок «Лекс ВСК Сум-ДУ», то я не буду заперечувати.
У вищій лізі у рамках п'ятого туру теж відбулося три матчі. Каменем спотикання для «Сервіс Люкс» після 4 перемог поспіль став «Інтернешнл», якому лідер поступився з мінімальним рахунком. «Сагаситас» напнувся на усі 100%, здобувши перемогу над «Насос-Енергомашем» 3-2, а «Нікмас» покращив свій баланс перемог-поразок у сезоні, вигравши 3-1 у «Компсервіса» «Сумдиу-2». Матч «Суми Обленерго» і «Сержа» відбудеться пізніше. Невдача автомобілістів у матчі зі студентами-іноземцями «Сумдиу» загострила інтригу по 12 очок у двох команд. Із огляду на співвідношення сил у парах команд у шостому турі, скажу, що шанси одноосібно очолити турнірну таблицю вище саме у «Сервіс Люкса», оскільки він зустрічається з «Компсервісом Сумдиу-2», тоді як «Сагаситас» з'ясовуватиме стосунки з «Суми Обленерго». Ще більше незрозумілого після завершення матчів п'ятого туру у першій лізі. Незрозуміло, наприклад, навіщо було заявлятися команді Федерації футболу Сумщини, коли вона колекціонує неявки, подарувавши технічну перемогу студентам СНАУ. Незрозуміло, як «Спартак» примудрився програти 2-5 легенді, не відчувши до цього навіть присмаку поразки, не говорячи про її смак. А от у двох інших матчах все зрозуміло. «Юнітас» розгромно 10-0 перемагає дублерів технології, а КПР «Альянс» не менш результативно завершує матч проти Недригайлівського «Олімпіка» ВПУ з рахунком 8-0. Наче за іронією долі, у шостому турі зустрінуться пари команд з гори турнірної таблиці і до її низу. Звичайно ж, найцікавіший поєдинок буде між «Легендою» і «Юнітасом», хоча переможцем у цій ситуації може стати і «Спартак». Звичайно, якщо лідери зіграють в нічию, а він здобуде перемогу над КПР «Альянсом». Хоча, погодьтеся, прогнози у спорті річ невдячна, а особливо у футзалі. І нарешті друга ліга. «Бонвояж» загальмував у матчі проти «Хул-Сіті», обмінявшись з ним голами, тоді як «Граном» розгромно переміг студентів мединституту 5-0, а «Оріон» впевнено взяв гору у матчі проти «Альянса» 4-1. «Арсенал» зміцнив позицію «Олімпіка» на дні турнірної таблиці, вигравши цей матч з рахунком 2-1. І у другій лізі шостий тур зведе у очному протистоянні по парі команд згори і донизу турнірної таблиці. Варіантів розташування претендентів на перемогу за підсумками сезону після цього туру може бути багато, а тому завдання у всіх команд – грати лише на перемогу. Уікенд для учасників другого футзального дивізіону буде спекотним. Кому з них вдасться впоратися з такою установкою, ми дізнаємося за тиждень. Отже, на сьогодні це усі найцікавіші новини спортивного життя Сумщини на початок грудня 2017 року. Я нагадаю, що цей і усі попередні випуски програми «Спорт-ревю», яка виходить за сприяння і інформаційної підтримки обласного управління молоді і спорту, ви можете подивитись і на сайті ATV.Sumi.ua. Любіть спорт, займайтеся спортом, цікавтеся ним, і ви завжди будете почуватися молодим. Нехай вам неодмінно щастить у всіх ваших добрих починаннях. Бувайте!